Пізнього вечора 16 січня кілька будинків по бульвару Олександрійському залишилися без водопостачання. Товариство «Білоцерківвода» заявило про аварію на трубопроводі, тож вимушено було припинено водопостачання для мешканців 8 будинків. Ліквідовувати аварію намагалися ще в день пориву, однак у працівників «Білоцерківводи» виникли певні труднощі. Головна складність в цій ситуації, що в охоронній зоні водопроводу розташована стоянка для автомобільних, для автомобілів. І працівники вчора робили все можливе, щоб відновити водопостачання, але до певних там колодязів був обмежений доступ, і, на жаль, відновити певними там діями відновити водопостачання не вдалося. А на сьогоднішній день ситуація ускладнюється, що більшість автомобілів, які розташовані на цій стоянці, яка розташована над трубопроводом, більшість автомобілів за допомогою працівників поліції було прибрано, але там залишається один вантажний автомобіль, який є складнощі з встановленням власника, який безпосередньо перебуває там, де необхідно проводити земельні роботи для ремонту трубопроводу. Тож, поки власника вантажівки намагалися знайти, було організовано підвіз питної води для мешканців. Місцеві кажуть, готуватимуть запаси, адже коли саме поновиться водопостачання, їм невідомо. Ну, вона вчора пропала вода, вчора вечором. І там толком ніхто нічого не сказав, от сьогодні під'їхали, що то будуть робити, а що роблять. Поки непонятно, коли буде вода. В Білоцерківводі кажуть, основна причина поривів водопровідних мереж на території Білоцерківської громади – їх зношеність. Однак не виключають, що саме у цьому випадку причиною аварії могла стати і стихійна стоянка автівок, яка організована прямо на трубопроводі. Матеріал трубопроводу чавунний, там труба діаметром 200. Матеріал для трубопроводу, такі трубопроводу, в принципі, матеріал досить довговічний і, як сказати, він витримує високі тиски і досить у нього довгий термін використання. Можливо, я не стверджую на 100%, можливо, однією з причин могло стати, що просто з часом безпосередньо на трубопроводі зробили автостоянку, відбувається навантаження на земляний покрив, в тому числі за рахунок вантажних автомобілів. І за рахунок цього відбуваються певні просідання ґрунту, які тиснуть на трубопровід. Під час зйомки цього матеріалу власника вантажівки, що не дозволяла розпочати ремонт, таки вдалося знайти. І через більш ніж 12 годин після аварії спеціалісти таки почали розкопувати пошкоджений трубопровід. Планується, що аварію та її наслідки усунуть впродовж 17 січня. Ми плануємо сьогодні до кінця дня завершити аварійні роботи і відновити водопостачання на ці житлові будинки. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко, новини, телеканал Крокус.